czy rektor, czy kanclerzu, drogi świeszczennik, drogi seminarysty, kandydaty do lektoratu, kandydaty do akolitatu, droga sestro. Сьогодні, коли ми переживаємо цей день, Слово Боже, яке сьогодні також чуємо про покликання, як називає його Лука Леві, це дуже цікаво, бо воно дуже, це Слово дуже добре вписується і в це служіння, яке сьогодні через єпископа церква доручає вам, дорогі брати. І думаю, що це не тільки, так як на початку ми говорили, якийсь там наступний етап вашої формації до священства, тільки це є теж дозрівання віри. І дуже важливо, щоб сьогодні собі це усвідомити, що для нас, осіб, які живемо Божими таїнствами, які звершуємо ці таїнства владою даною нам, є основне, щоб жити Словом Божим. І це особливо керую до вас, дорогі кандидати до лекторату, які за мить будете тими служителями Слова. Бо сьогодні насправді є потрібне, щоб цим Словом Божим жити, не тільки так, щоб ми могли його передавати іншим, але щоб це Слово нас оживляло. Особа, посвячена Богові, вона живе слуханням, слуханням Бога. Власне, через те, що слухає Слово Боже. Кожні молитви, які ми заносимо до Бога, чи це брев'ярі, чи це читання під час медитації, чи це лектура, яку читаємо під час читання духовного, чи само таїнство Євхаристії, в якому беремо участь, під час якого теж можемо читати, проголошувати Слово, є дуже важливе, щоб це Слово дотикало наших сердець. Сьогодні ми живемо в такий час, коли люди є дуже спрагні цього Слова, або такого живого Слова, щоб це Слово насправді воно перемінювало наші серця і через те також і перемінювало тих, які нашими устами чують і приймають це Слово. Тиждень тому, в суботу, прямуючи на урочистості похороні до Вейхерово, я був до обіду в Гданську при монастирі францисканців і фрати мене запросили через вулицю, мають реколекційний дім святого Максиміліана. Дуже мене здивувало, бо невеличкий зал, може, в розмірах цієї каплиці, і повний людей світських. І коли ми зайшли до цього залу, якраз тривала конференція, і знаєте, що мене найбільше так здивувало, так приємно? Всі учасники реколекції мали на своїх руках Біблію. Всі сиділи з Біблією. І ця особа, яка вела цю, світська особа, яка вела цю конференцію, також сиділа з цим писанням. І вони нормально розбирали для себе, щоб зрозуміти сенс слова, зглибити його, його тайну, сиділи світські особи. І насправді це дуже велика така радість, тому що я знаю таких прикладів дуже багато, коли люди, до яких ми є послані, є справні і очікують такого дуже глибокого розуміння і прийняття Слова Божого. Це насамперед нас, священників, вас, майбутніх священників, спонукає до того, щоб ми цим Словом жили, щоб це Слово було частиною нашого життя. Так, як, напевно, ви вже не раз чули, як говорять у цій церкві. Займись Словом, а Слово займеться тобою. І дуже важливо є те, щоб сьогодні, коли приймаєте участь в цьому служінні церкви, проголошення Слова, щоб ви до цього підійшли дуже серйозно. Щоб це не був для вас тільки якийсь там момент, який забудеться, тільки щоб дійсно, коли береш свої руки цю Біблію з рук єпископа, з рук церкви, щоб ти усвідомив собі, дорогі брате, що Бог дає тобі через церкву неймовірний дар – життя Слова. Він тебе помазує до того, щоб це Слово стало частиною твого життя, щоб воно було в твоєму житті чимось особливим, що буде впливати на тебе, в чому ти будеш постійно розв'язувати всі свої труднощі, шукати для себе світла, в чому ти також в цьому Слові будеш шукати волі Божої, розпізнання Його волі, щоб це Слово насправді було для тебе
сьогодні такою поживою. Зверніть увагу, що коли Леві, так як говорить нам сьогоднішнє читання, сидів на митниці, Матей, так як він в 9 розділі Євангелія від Матея сам про себе пише, про своє наведення, про своє покликання, Господь до нього говорить: «Іди слідом за мною». Це є дуже важливе, щоб сьогодні іти слідом за Господом. Яким чином? Просто тоді, коли слухаю. Тобто я не проєктую собі якогось свого священства. Я не проєктую собі, не уявляю собі якогось свого способу буття сьогодні тим знаряддям Бога. Тільки я, слухаючи покірно Слово, стаю його знаряддям таким, як Бог хоче. А Бог дійсно дає сьогодні. За кілька років будете послані в різні кутки нашої архідіецезії служити. Хто куди? Хто в Чернівці? Хто десь там на Тернопільщину? Хтось може тут на Львівщину? Може хтось залишиться тут, у Львові, в катедрі? Немає значення. Важливе, щоб ви пам'ятали про те, що якщо ви будете жити цим Словом, Бог дасть вам все, що буде необхідне, дасть вам таке світло, таке розпізнання, що ви будете готові до того служіння в цьому місці, до цього середовища, до якого ви будете послані. Насамперед, Бог буде діяти на ваше серце через своє слово, а потім вже через ваше свідоцтво, через ваше проголошення, через ваш спосіб життя буде також і перемінювати, переображувати тих всіх, до кого ви є послані. Але насамперед ця формація, ця таємниця, це дуже таке особисте переживання слова здійснюється в ваших серцях. Тому і будьте дуже обережними зі словом. Щоб це слово, знаєте, воно ніколи не впало з уст ваших просто так. Щоб ви кожне слово, яке будете промовляти, ви промовляли з великою повагою, але теж і свідомістю, що це є Слово Бога. А ми його тільки проголошуємо, ми тільки тим негідним і грішним знаряддям, через яке Бог прагне і хоче проголошувати цю добру новину. І ти, дорогі кандидати, Вікторе, до аколітату. Якщо перекласти дослівно слово «аколіт», то воно якраз і є. Це який супроводжує, який іде слідом. Так як сьогодні це і звучить вітання. «Іди слідом за мною». Це є дуже цікаве, що Бог дає, подивіться, як цікаво, спочатку війти нам в послугу лекторату, і потім через цю послугу доповнює, щоб війти ближче в служіння біля вівтаря. Це не тільки служіння має вимір такий літургійний, що ти будеш подавати священнику, що будеш близько біля нього, біля вівтаря, що будеш від сьогодні мати можливість роздавати святе причастя, яке є великим даром, щоб роздавати тіло Христа віруючим. Але також воно і має на меті, щоб в тобі пробудити особливий культ Євхаристії. Сьогодні, в наш час, це дуже важливе, щоб ми не нехтували Євхаристією. На жаль, але це теж треба сказати, що дуже часто, через те, що ми маємо багато служб, багато часом вже кожного дня Євхаристію, може вкрастися в наше життя така трошечки, може, стагнація, чи вже таке, що ми вже привикли до того, що Євхаристія є. І інколи, може, навіть ми всі десь в цьому беремо участь, що служимо цю Євхаристію дуже так механічно, дуже так вже по-зовнішньому. Думаю, що особливо сьогодні важливо, щоб ми наново відродили в собі свідомість таїнства Євхаристії, присутності Бога в тілі і крові. Це щось неймовірне. Знаєте, інколи, коли слухаю свідоцтва людей навіть поза нашої церкви, протестантів, які, наприклад, в минулому році дві жінки з протестантської спільноти перейшли до нашої церкви. І коли я їх питав, що стало головною причиною їхнього рішення, вони мені сказали: ми війшли в катедру і була адорація Пресвятих Дарів в тиші. Тобто не було жодного якогось там дійства, не було нічого. Просто була адорація Пресвятих Дарів. І вони, перебуваючи на цій адорації, споглядаючи живого Ісуса в монстранці, відчули в серці велике прагнення, щоб прийняти Ісуса.
прийшли до парафії, попросили, щоб які є умови, щоб вони могли перейти до церкви, щоб могли сповідатися, причащатися, щоб бути в повноті цього таїнства, щоб в цьому таїнстві приймати участь. Тому і дуже важливо, щоб насамперед ми жили цим таїнством, підходили до нього дуже з великою повагою, але дуже і коли беремо участь в цьому таїнстві, чи ми як священники, коли звершуємо, щоб ми через наше служіння допомагали людям насправді зглиблювати віру, щоб преподносили цього живого Господа так, щоб люди могли з вірою прийняти, насправді дуже глибоко прийняти живого Ісуса в тілі і крові, який нам дається саме в Євхаристії. Коли Матей, Леві, якщо дослідно перекласти Леві на нашу сучасну мову, це є відчуття винний. Хочу бажати вам, брати, майбутні лектори і аколіти, щоб ви себе почували завжди на свій спосіб винні, може не в тому винні, щоб бути винним, тільки таке почуття такої боязні Божої, щоб відчували собі таке прагнення, якомога більше і краще проголошувати, звершувати своє служіння. Щоб ви з таким великим, навіть можна сказати, таким трепетом відносились до того, що сьогодні Бог вам доручає через церкву. Коли Матей Леві запросив Ісуса до свого дому, він почав роздавати все. Тобто він відчув в серці таку велику свободу. Він почав розділитися всім тим, що може протягом цілого свого життя збирав. Нехай це сьогоднішній дар, в якому ви берете участь, дар Слова, дар Євхаристії, дасть вам теж таке відчуття, щоб ви сьогодні прагнули ділитися тою благодаттю, в якій берете участь. Щоб ви не тільки для себе її тримали, але теж прагнули нею ділитися з тими всіма людьми, співбратами тут в семінарії, чи потім, коли будете на будь-яких формах практики чи служіння, щоб ви прагнули тим даром ділитися тими всіма людьми, до яких ви є послані. Зустріч Матея, Леві з Ісусом повністю перемінила його життя. Нехай ця зустріч з Богом в Його Слові, в таїнстві Євхаристії, сьогодні також і перемінить ваше життя, життя всіх нас тут присутніх.